Мої вітання усім, хто зараз з нами. На телеканалі UA Тернопіль стартує спецефір «Тема дня – вибори». Будемо говорити, яка активність виборців на Тернопільщині, чи обійшлося без порушень, а також проаналізуємо діючу виборчу систему. До студії ми запросили начальника головного управління Нацполіції в області Олександра Богомола, директора Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігоря Процика, а також представника Комітету виборців України Володимира Курила. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Нагадаю, 69 кандидатів змагаються за депутатські мандати у 5 виборчих округах на Тернопільщині. Які переваги та недоліки змішаної виборчої системи, ми запитали у доцента Тернопільського національного педагогічного університету Андрія Киданюка. Стосовно недоліків і позитивів змішаної системи, мабуть, спершу недоліки. Тут, коли говорять про недоліки, то в першу чергу мається на увазі мажоритарна система. Це коли цих 225 депутатів по мажоритарних округах обираються. Звісно, є ризики, що хтось може бути там вже мати якийсь прикормлений округ, де він буде мати більшість, навіть не просто більшість, а відносну більшість. Бо насправді по мажоритарних округах достатньо простої більшості для того, щоб стати депутатом Народної Верховної Ради. Бо коли б потрібно було абсолютну більшість, треба було 50 плюс один голос, тоді була абсолютна більшість. Так, треба мати відносну більшість і можна бути депутатом Верховної Ради. В чому особливість відкритих списків? В тому, що коли виборець голосує за якусь певну політичну партію, разом з тим він в певний спосіб може ще і голосувати за певного партійця тої політичної сили, тим самим зробивши партійний список, якраз змінити його в свою користь. Тобто, коли зараз ми маємо пропорційну систему до Верховної Ради, то там ми не можемо змінити партійний список. Тобто, як прийме, наприклад, політична сила рішення і як вона сформулює партійний список, ми його змінити не можемо. А якраз коли списки відкриті, ми маємо можливість підняти рейтинг одного кандидата з політичної партії, а іншого опустити. Знайти ефективну формулу дуже важко, оскільки, умовно кажучи, ми маємо зараз політичну карту світу, в кожній країні є свої певні історії. І, наприклад, десь можуть бути абсолютно закриті списки, але політичні партії абсолютно відповідальні за ті списки, які вони формують, і вони не допускають ніяких там елементів інших в цій політичній партії. Тобто там місця не купляються. Є країни, в яких є відкриті партійні списки, де без проблем самі виборці формують перелік тих політиків, які вони хочуть бачити при владі. Повірте, в багатьох країнах навіть може бути і не демократична форма правління, так як, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але стандарти соціального життя там досить високі, і там навіть не переймаються тим, що там є по факту монархія. Які права та обов'язки народного депутата України у наступному відеоматеріалі? Знайомтесь, це Орест Олегович.
Депутат по вашому мажоритарному округу. Він любить відкривати дитячі майданчики, дарувати принтери та сценічні костюми, які придбані за бюджетні кошти. Хоча насправді це не повноваження народного депутата. Їх обов'язок – ухвалювати закони. Розвиток інфраструктури – це компетенція місцевої влади. Не допомагай недобросовісним політикам перемагати на виборах. Твій свідомий голос – це шанс змінити країну на краще. До нашої студії приєднався начальник головного управління Національної поліції в області Олександр Богомол. Вітаю вас. Добрий вечір. Тож, як проходять вибори на Тернопільщині, чи обходиться без порушень? Без порушень, звичайно, не проходиться, але якщо загалом охарактеризувати, то я міг би сказати, що виборчий процес відбувається сплановано, без грубих порушень, спокійно. На жаль, невелика явка, наскільки нам відомо інформацію, але менше людей, менше поліції роботи. Які порушення зафіксовані сьогодні під час виборчого процесу? Ну, загалом, за сьогоднішній день було 26 звернень до поліції про порушення виборчого законодавства. Жодне з них не було пов'язано з кримінальними подіями, що дуже приємно. Є декілька, які можуть тягнути за собою адміністративні правопорушення. Були в нас інформація про можливий підкуп виборця, не підтвердилося, на заявника складено протокол за статтею 183 Кодексу про адміністративні правопорушення, це незаконний виклик поліцейських. Був один хуліган на виборчій дільниці, також складено на нього адміністративний протокол про дрібне хуліганство. На жаль, були випадки, коли людям погано ставало на дільниці, був випадок, коли пожежа була, однак горів лише сміттєвий бак, було потушено, і виборчий процес не призупинявся. На жаль, дві дільниці невчасно відкрилися. Звичайно, було багато випадків, коли повідомлялись про незаконну агітацію. І окремі повідомлення про конфлікти на дільничих виборчих комісіях між людьми та членами дільничих виборчих комісій. То з приводу підкупу виборців було лише одне повідомлення? Одне повідомлення по Бережанському районі, подзвонив чоловік про те, що за 100 гривень хтось там йому пропонує за когось проголосувати. Факт не підтвердився, він був в нетверезому стані і на нього був складений адміністративний протокол. Інших фактів про підкуп виборців, про таких звернень поліції не було, ніхто нас не повідомляв, самі ми не виявляли таких випадків. А щодо незаконної агітації, що це були за випадки? Є інформації про те, що в соцмережах, а також на зовнішніх площинах є агітація за окремих кандидатів. Звичайно, це вже незаконна агітація, тому що сьогодні її і вчора її не мало би бути. Однак ми фіксуємо, що в основному це залишки попередньої агітації, яка просто не була забрана. І десь де-не-де належно спрацювали комунальні служби в цьому напрямку і безвідповідальні деякі громадяни. Є в Кременці у нас там агітація борди на балконах. Зараз ми встановлюємо власників цих житлових приміщень для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності. Це незаконна агітація, тягне за собою адміністративну відповідальність. Фото з бюлетенем. Чи траплялися такі порушення цього разу? Маємо сьогодні один випадок. В Фейсбуці чоловік сфотографувався бюлетень з відміткою. Ми зараз зафіксували цей факт, встановимо особу, притягнемо його до адміністративної відповідальності. Кримінальної відповідальності в цьому немає. Як працює поліція загалом під час виборчого процесу на Тернопільщині? Чи під час цих виборів не змінювалася організація саме роботи поліції? Схема загалом не змінювалась. Змінювалась деяка розстановка сил і засобів. Ми знову ж таки запрошували до нас додаткові сили і засоби з Києва. Нам надано 120 працівників поліції, 30 курсантів вищих навчальних закладів системи МВС. Ці всі люди розташовані також по всіх регіонах. Ми, як і, скажімо так, в унісон з ОВК поділили область на 5 територій, на 5 зон оперативного реагування, де спрацюють спецнази, Національна гвардія, працюють слідчо-оперативні групи посилені, вибухотехнічні групи, групи кінологів, які готові реагувати на будь-які повідомлення або загрози. Їм допомагають працівники ДСНС, їх майже 800 також працюють по своїй лінії, по своєму функціоналу. І
всі люди на місці, всі люди в строю. Якою була передвиборча кампанія, які порушення зафіксовані, зокрема, перед виборами? Не дуже активно, скажімо так, по кількості порушень. У нас було загалом 125 звернень, з них 52 протоколи складено по цих зверненнях про адміністративні правопорушення. Є одне кримінальне провадження, де представники різних політичних сил в місті Тернополі в центрі хотіли помахати кулаками один до одного. Ми порушили хуліганство, зараз проводиться розслідування, дамо правову кваліфікацію, оцінку цим діям. По інших матеріалах вони або направлені за належністю, або списані до справи як такі порушення, які не тягнуть за собою кримінальної та адміністративної відповідальності. Якщо порівняти парламентські вибори і попередні президентські, за кількістю порушень, які були вибори складніші? Не бачу різниці. У нас загалом і парламентські, і президентські два тура були досить спокійні вибори. Звичайно, не без порушень, ще раз повторюсь, але ці порушення не вплинули на волевиявлення людей і на перебіг кампаній. Я надіюся, що зараз ще буде важкий період, коли буде підрахунок голосів, коли буде здача виборчої документації. Тобто ми прогнозуємо до ранку, а навіть до обіду і, можливо, до вечора роботу на ОВК. І будуть всі сили і засоби наші працювати для того, щоб цей весь період завершився. Якщо жителі краю бачать ймовірні порушення, що потрібно робити? Ну, в будь-якому разі дзвонити на лінію 102 або повідомити поліцейському, який, якщо він є на місці, якщо це біля ОВК чи ДВК, тобто там поліція є присутня або на вулиці, або десь в сусідньому приміщенні, повідомити про це поліцію, ми відповідно зафіксуємо і вже від того, за яке це порушення, будемо організовувати свою роботу. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі і нагадаю, дякую, що ми спілкувалися з начальником головного управління Нацполіції в області Олександром Богомолом. Найбільш поширене порушення на Тернопільщині – голосування без паспорта, повідомила омбудсменка громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. Пропоную послухати, що вона каже, а потім зустрічатимемо наступного гостя. Наші спостерігачі продовжують здійснювати спостереження за голосуванням на території області. Станом на сьогодні у нас виявлено кілька випадків спроб голосування без видачі паспорта. До видачі бюлетеня без видачі паспорта. Поки що ці всі спроби були нашими спостерігачами попередження, але я хочу наголосити для членів дільничних виборчих комісій, що видача бюлетеня без паспорта, без належного документа – це є кримінальний злочин, і який передбачений частиною 2 статті 158 зі значком 1 і передбачає 5 до 7 років позбавлення волі. Тому попереджаю ще раз. Значить, в селі Берімівці Зборівського району була виявлена в дільничній виборчій комісії виборча кабінка для голосування, яка була з другого боку, яка стояла біля вікна, і на першому поверсі кабінка знаходилася, яка лише такою, скажімо, слабенькою шторкою була з другого боку закрита. Наші, знову таки, спостерігачі звернулися до голови дільничної виборчої комісії, але, на жаль, дільнича виборча комісія сама самостійно не усунула. То кожна людина могла підійти з другого боку, тому спокійно заглянути в вікно і побачити результати волевиявлення. Нашим спостерігачам довелося звернутися до ОВК, і зараз ця ситуація буде вирішуватися. Значить, в селі Росоха Чорківського району була зафіксована агітація з одного з кандидатів, яка розміщена на стовбах, там її багато, і вона до цього часу не прибрана. Ну і в Зборівському районі така була креативна форма одної з дільничої виборчої комісії застосована, оскільки було досить багато у нас інформаційних матеріалів. Ви знаєте, що і партійні списки по кожній партії, по кожному кандидату, значить, ці дільничі виборчі комісії рішили це все зшити в книжечку, і хто захоче, той собі почитає. Ну, ми розуміємо, що місця досить мало для розміщення, особливо в дільничих виборчих комісіях, але це є порушення законодавства, яке, в принципі, не потрібно застосовувати. Мої вітання усім, хто до нас приєднався. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії маєте можливість побачити на своїх екранах. Тож є можливість телефонувати і ставити запитання щодо виборів на Тернопільщині, а також висловлювати думки.
Сьогодні на Тернопільщині голосувати мають право майже 817 тисяч осіб, повідомив прес-секретар Центру виборчкому Костянтин Хівренко. Яка явка виборців на Тернопільщині, а також які порушення зафіксовано, говоритимемо далі в студії директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю вас. Вітаю. Тож, що відомо про явку виборців на цю годину? На жаль, актуальних останніх даних мені складно сказати, але наскільки мені відомо, що до 163 округу явка становить приблизно 36%. Такий усереднений показник. По інших він трошки менший, десь в рамках 34%. Я думаю, що, скажімо так, явка виборців ще досить сильно не зросте, тому що це фактично вже остання година виборів. І фактично, я думаю, що, скажімо, це йде, скажімо так, молодь, яка, можливо, десь була за містом, так, чи вони десь повертаються. Тому я думаю, що на велику кількість це не зросте. Тобто явка не буде досить високою. Якою є ця явка? Як її можна охарактеризувати? Вона є досить низькою. Особливо ми знаємо, що на заході України завжди дуже активно голосували. І в порівнянні з іншими регіонами, ну, можливо, за виключенням останніх президентських виборів, особливо другого туру, ми фактично були на лідируючих позиціях. В нас явка становила завжди близько 60%. Ось ці вибори, по-перше, ми розуміємо, літо, так, багато людей у відпустках. А якщо ми говоримо про Тернопіль, а це студентське місто, все ж таки, ми розуміємо, що близько 50 тисяч студентів – це мається на увазі від кількості населення, це студенти, так, яких немає, знову ж таки, в місті практично. Тому, відповідно, можемо бачити, на жаль, таку низьку явку. Ну, це говорить про те, що, напевне, на перспективу проводити вибори літом не є досить перспективною справою. Так, от. Але, знову ж таки, треба дивитися з точки зору, напевне, технологічності, так, що ставили перед собою, мається на увазі, яке завдання, напевне, президентська команда, оскільки ми пам'ятаємо, що ініціатива йшла все ж таки від президента щодо позачергових виборів. Ось, можливо, на це і десь і розраховано. От, але я вважаю, що це є недоцільним проводити вибори влітку. Тим більше ми розуміємо, що колосальний ресурс фінансовий задіяний як із державного бюджету України, так і відповідно з штабів кандидатів, що відповідно виливається таку загальну картину. Як голосували виборці на Тернопільщині впродовж дня, якою була активність у різні частини дня? Ну, щодо активності, то перш за все треба сказати, що вона була десь характеризувалася у зв'язку із тим, що Тернопільщина – це такий релігійний край, і ми розуміємо, що багато людей після служби в церкві так іде голосувати. Тому, відповідно, ми бачили близько 10-ї, 12-ї, 1-ї години на дільницях навіть черги, так, коли приходили люди із церкви так і голосували. Тобто такий ми бачили сплеск активності, він десь стартував приблизно з 10-ї години і тривав десь приблизно до 2-ї години. Потім був, відповідно, такий спад, ну, оскільки, відповідно, явка десь, точніше, активність трошки зменшувалася. Ось. Тому, відповідно, це суттєво впливає. З іншої сторони, можливо, якась певна втомлюваність взагалі, я би сказав так, виборця від виборів, так, і від політики, особливо літом. Так, коли хочеться трошки відпочити, в тому числі і розумово, тому, відповідно, я думаю, що така явка, ну, це такий показник. А приходять на вибори самі дисципліновані, скажімо так, виборці, так, це переважно старші люди, так, які звикли ходити на вибори, які ще, можливо, пригадують радянські часи, коли на вибори ти був змушений в якійсь мірі йти, так, бо інакше тебе би десь там шукали, знайшли, так, чому ти не прийшов. От, тобто, це така, тобто, на вибори, я вважаю, прийшов дисциплінований виборець. Той, хто ходить завжди. Які причини такої низької явки, окрім того, що це літо ще, можуть бути, на вашу думку? Я думаю, що це може бути в якійсь мірі розчарованість, можливо, старими політиками, так, коли старі політики в якійсь мірі їх десь, можливо, є певне розчарування від старих політиків. З іншої сторони, немає впевненості в нових політиках, так, оскільки ми бачили і на телебаченні, і на різних ефірах, умовних дебатах, так, між кандидатами, коли кандидати від нових політичних партій чи нових проєктів, оскільки партіями їм ще потрібно стати, в класичному розумінні цього слова, не виправдовували ті сподівання, які на них покладалися. Так? Оскільки ми бачили, що багато було, скажімо, таких нових облич, так? Але вони не завжди виправдовували себе. Тому, я думаю, така невизначеність так, в якійсь мірі. А з іншої сторони, ну, все ж таки, напевно, виборці, я думаю, це якась в якійсь мірі втомлюваність взагалі від виборів, від політичної цієї напруги. Як така явка може позначитися загалом на результатах голосування?
На результати голосування це, перш за все, вплине тих, хто зміг довести свого виборця до виборчої дільниці. Так? Оскільки ми, на жаль, спостерігали і в день тиші, так, ми бачили дуже значну кількість білбордів, які по кольористиці і по дизайну вони співпадали, скажімо так, із кольорами і символікою різних політичних партій. Так? Тобто ми бачили те, що вони хотіли привести свого виборця на виборчу дільницю. Так? Тобто переважно виборця, скажімо, такого, умовно кажучи, там, від 35 до 50 чи навіть 60. Так? Ми бачили досить старших людей, які приходили сьогодні, які відчувають відповідальність. Так? З іншої сторони, можливо, молодь не настільки відчуває відповідальність за свій голос. Те, що вони не просто йдуть там голосувати, просто щоб віддати свій голос, так? А відповідальність. Тому, знову ж таки, старше покоління прийшло і проявило свою таку позицію. Я вважаю, що це з цим пов'язано. Як це вплине? Ну, це досить цікаво вплине. Я думаю, що ті партії, які зробили ставку на молодих, в якійсь мірі трошки розчаруються, можливо, в тому, щоб проводити і взагалі на перспективу проводити вибори літом. На яких виборчих дільницях ви побували? Як там проходив взагалом виборчий процес? Розкажіть. Взагалі, треба сказати, що наша офіційні спостерігачі нашої організації, вони діяли у всіх 5 одномандатних виборчих округах. От фактично в кожному із округів була певна кількість спостерігачів. Вони працювали практично з 7:15 ранку, коли йшла мова про підготовче засідання, і відповідно протягом цілого дня. Варто сказати, що значних порушень не було зафіксовано, вони переважно були процедурними, вони, зокрема, стосувалися недостатньої кількості скриньок для голосування, недостатньої кількості кабін для голосування, розміщення інформаційних плакатів партій і кандидатів в депутати не відповідно до того порядку, в якому він мав бути, скажімо так, розміщений. Також це були, скажімо так, порушення, які стосувалися намагання проголосувати без паспорта, відповідно, виборця. Також, відповідно, вони стосувалися того, що інколи на дільницях вони були досить малі, скажімо так, приміщення було досить тісним. Також, відповідно, були такі випадки, коли оці, скажімо так, тканина для кабін для голосування була досить прозорою, що давало можливість в якійсь мірі побачити результат волевиявлення того чи іншого виборця. От. Ну і були так само такі цікаві випадки. Це заміна голови дільничної виборчої комісії на дільниці 611-113, так, коли, відповідно, була заміна через діяльність самої голови. Ну і взагалі агітацію, треба сказати, це дуже важливо, що ми бачили, на жаль, в місті дуже багато агітаційних матеріалів різних політичних партій, кандидатів, які не були зняті через те, що були розміщені в тих місцях, за які, можливо, не зовсім відповідають комунальні служби, так, тому що це не є в їх власності, в їх віданні. Але, на жаль, такі випадки були досить високими. Ось. Ну, тобто, в загальному, скажімо, такі не досить суттєві, скажімо так, порушення, які могли вплинути на загальний результат виборів. Чи спроби підкупу виборців не були зафіксовані? На території Тернопільської області нашими спостерігачами не було зафіксовано. І також ми з нашими колегами бачилися сьогодні на прес-брифінгах. Також таких випадків не було. Хоча в одній з областей, в Дніпрі, був випадок, коли продавали булочки по 5 гривень, але не було якоїсь агітації, тобто це не супроводжувалося агітацією. Тобто вважати це підкупом виборців неможливо. От, можливо, хтось вирішив, як така частина технологій, це використати, так? Але я вважаю, що це в якійсь мірі трохи низько для виборця. От. Ну і загалом треба сказати, що на Заході технології підкупу були, ну, досить складно використовувати, оскільки в нас виборець все ж таки трошки свідоміший, так, такий активніший. Хоча, з іншої сторони, ми бачили дуже багато виборців, які спочатку йшли голосували, а потім читали інформаційні плакати кандидатів в депутати або політичних партій. Так? Тобто, можливо, треба було провести досить таку значну інформаційну кампанію для виборця, так? Тобто, що він взагалі отримає 2 бюлетені, не один, а 2. Так? Оце так, також важливо. Враховуючи цю виборчу кампанію, загалом проходження виборів, як ви думаєте, чи оберуть українці компетентний та ефективний парламент? Враховуючи ті результати соцопитування, які були відповідно прилюдені до встановленої законом строку, так, тобто ми бачимо про те, що заходить, скажімо так, в парламент досить значна кількість молодих нових політичних партій, хоча в яких є частина вже досить досвідчених політиків, але ми розуміємо про досвідченість, так, тобто молодість це не завжди досвід. Особливо парламентський досвід, особливо досвід законотворення і взагалі мислення державного, так, будівництва державного мислення.
так? Тому що дуже багато, скажімо так, робили ставку на емоційне, так? А не на раціональне. Тому мені здається, що в нового парламенту немає часу вчитися, оскільки ну, країна перебуває в війні і взагалі ну, тобто досить така невизначеність. Я вважаю, що, на жаль, як показує як такі наші думки, що парламент буде досить молодим, він омолодиться, скажімо так, в віковому значенні, але і потрібно буде час для того, щоб навчитися різних законодавчих технік, написання законопроєктів, взагалі діяльності як парламентаря. Тому, відповідно, деякий час парламенту потрібно буде умовно для навчання. На жаль. От. Але зміна еліт, політичних еліт, вона станеться, вона пройде. От. Але ті, навіть які в виборчих списках, скажімо так, досвідчені політики, яких взяли, тобто парламентарі, депутати, я думаю, що вони своїм досвідом зможуть робити парламент таким досить відповідальним, але потрібно буде багато вчитися. Якщо порівнювати президентські вибори, які минули, і сьогоднішні парламентські, які загалом висновки можна зробити в кампаніях, узагалом в дню голосування, що спільного, що відмінного? Що спільного? Спільного – це, я би так сказав, те, що ми бачимо обличчя, які десь вже, скажімо так, засвідчувались під час президентських кампаній в різних партіях, так само вони зараз. Що стосується дня голосування, то, відповідно, бачимо десь однакові порушення. Тобто це процедурні невеличкі порушення, які не стосуються підкупу. Тобто це є такі дрібні порушення, які стосуються, можливо, компетентності взагалі членів дільничних виборчих комісій. Оскільки вони цього разу трошки більш такі підготовленіші. Ну і загалом бачимо, що якщо президентська кампанія була повноцінною, вона три місяці тривала, то ця кампанія 30 днів. Так, тобто, на жаль, я думаю, молодим партіям досить мало часу, скажімо так, для такої розкачки було, навіть використовуючи телебачення, яке ті чи інші політичні партії, скажімо так, використовували. Але, тобто, досить скорочена кампанія і літо. Так, це дуже, дуже такий значний фактор, чинник, що це є літній період. От, ну і я вважаю, що є якась певна втомленість виборця. От, але все ж таки вибори дають можливість перезавантажити взагалі систему. От, тобто, спільним є того, що є прагнення виборця до чогось нового, так? Тобто це є певна оцінка старим політикам в якійсь мірі, так? Тобто ті, які були, і бажання привести до влади нових політиків, так? Але, як я ще раз наголошу, молодість має бути досвідченою, так? Де їм набирати цього досвіду, чи в старих політиків, чи самому вчитися, так? Чи, можливо, якісь це стажування і так далі, тобто це вже інше питання. Тобто саме коротка виборча кампанія, також проведення виборів в літній період, це все позначилося на виборах? Абсолютно, то з вами погоджуюсь. Так, по-перше, це літній період, це досить значний чинник. По-друге, я вважаю, що це якась певна, можливо, втомлюваність виборця взагалі від політичного життя насиченого, так? По-третє, в якійсь мірі, можливо, і невизначеність виборця, так? Оскільки ми розуміємо, що дуже багато було проєвропейських політичних партій, так? Яких навіть хороших політиків, парламентарів минулого скликання, їх, скажімо так, порозтягували по різних політичних партіях, так? Тобто, на жаль, вони не змогли, скажімо так, об'єднатися в якусь одну політичну партію, оскільки враховували те, що нові бренди все ж таки будуть більше впливати, ніж, скажімо так, обличчя, так? Оскільки виборець буде голосувати за певний бренд. Так? Я думаю, що, напевно, не секрет, що в багатьох областях, думаю, і в Тернопільській, багато виборців голосували за партію і за кандидата, який від цієї політичної партії. Тобто не сильно вникаючи в його, наприклад, біографію, його цінності, програму. Так? А тобто, скажімо так, автоматично голосували, віддаючи голос за того чи іншого кандидата. Можливо, він новий, так, але не сильно вивчаючи його біографію, декларацію, програму, цінності взагалі. Що це за людина? Чи вона з'явилася тільки вчора? Чи вона вже має якийсь досвід, скажімо так, державного управління? Уже з 20-ї ми будемо знати результати досліджень українських екзитполів. Попередньо з'являлася інформація загалом щодо досліджень. Чи варто вірити, на вашу думку, от результатам попередніх соцдосліджень? Я вважаю, що потрібно почекати до 20.00. 20.00 буде презентація результатів національного екзитполу. Це досвідчені авторитетні організації, які проводяться вже не перший рік. І, як показує досвід, навіть результати екзитполу в 2004 році дали можливість Віктору Ющенку до другого туру, а потім і до третього, так, точніше, тобто, відповідно, саме їх результати, вони дали можливість для того, щоб він був обраний. Тому я вважаю, що потрібно довіряти
довіряти досвідченим авторитетним організаціям, які проводять це вже не перший рік, для того, щоб відповідно мати довіру до їх результатів виборів. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. І нагадаю, що ми спілкувалися з директором Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігорем Проциком. Ми продовжуємо наш ефір. Наша знімальна група бачила, як голосують у геріатричному будинку в селі Петриків Тернопільського району. Це одна з найменших дільниць 163-го виборчого округу, повідомила секретар дільничої виборчої комісії Руслана Петришин. Дивимося сюжет моїх колег, а потім будемо зустрічати наступного гостя. Ми знаходимося на дільниці номер 610-936 у геріатричному будинку у селі Петриків Тернопільського району. 9:00 на цю годину тут проголосували 30 виборців. Всього на цій дільниці можуть проголосувати 157 осіб. Це 144 мешканці закладу і 13 членів дільничної виборчої комісії. Це прийшла голосувати переселенка із Донбасу Галина Овсієнко. У цьому геріатричному будинку проживає 4 роки. Та що пенсії саме головне. Що пенсії підняли, що та пенсія, дуже маленькі пенсії. Є люди з інвалідністю, які приїжджають сюди до нас на інвалідних колясах. Є до 15 чоловік. Ця кабінка обладнана для людей, інвалідів, які приїжджають на колясці. Вони можуть сюди заїхати, там нижче зроблений стіл, лампочка. Руслана Петришин каже, 67 мешканців геріатричного будинку через стан здоров'я не можуть прийти на дільницю. Тому члени дільничної виборчої комісії ходять до них у кімнати із переносною скринькою для голосування. Ми допомагаємо їм, вони кажуть, за кого вони хочуть, ну і робимо свою роботу. Один із виборців, які голосують у кімнатах, де проживають – Віктор Мовчко. У геріатричному будинку він півроку. Я думаю, що важливо проголосувати, тому що кожна людина має її обов'язок прямий прийти і віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Я би хотів добра в країні, миру. Руслана Петришин каже, члени дільничної виборчої комісії очікують, що до 14-ї години проголосують усі виборці, зареєстровані на цій дільниці. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. І в нашій студії експерт з виборчого права Комітету виборців України Володимир Курило. Вітаю вас. Доброго вечора. Отож, ми щойно побачили, як голосували у геріатричному будинку. А наразі у вас хочу запитати, як було реалізовано право проголосувати загалом для людей з інвалідністю на Тернопільщині? Це неодноразово різні організації замічають про те, що в нас є з цим проблема, по тій причині, що доступ до виборчих дільниць неналежним чином забезпечено для якраз людей з інвалідністю, але ми бачимо впевну там креативний підхід окремих виборчих дільницях, коли вони там забезпечували визначених членів дільничної виборчої комісії, які могли допомагати особам, які мають інвалідність там, дійти в приміщення для голосування. Наприклад, в педагогічному університеті спеціально навіть скриньки обладнали таким чином, щоб там на візку людина могла заїхати в кабінку для таємного голосування і відповідно здійснити своє волевиявлення, тобто там без поріжків і це. Тобто десь там встановлювалися кнопки виклику для того, щоб допомогли цим особам. Але в сукупності, понад 90% виборчих дільниць належним чином не облаштовані відповідними там пандусами, доступом, там легкими перекатами через пороги для того, щоб могли проголосувати. Але ця проблема є постійно, вона тягнеться по тій причині, що в нас дільниці виборчі комісії не є професійними, так чи напівпрофесійними. Вони кожного року переобираються, і відповідно ніхто не збирає від членів дільничних виборчих комісій якихось там певних фідбеків, відгуків, побажань, що треба змінити. Бо не ЦВК, не законотворці краще, ніж ті, хто працює безпосередньо на виборчому полі, зможе такі дрібні моменти. То хто за це відповідальний? Дільнична виборча комісія має це організувати. Забезпечити це має повинні орган місцевого самоврядування. Але орган місцевого самоврядування не буде знати про це, якщо
Йому про це ніхто не скаже. Дільничні виборчі комісії, враховуючи, що вони дуже короткий термін працюють і сформовані досить таки швидко, і постійні заміни відбуваються, ну, тобто не є висококваліфікований склад цих комісій, вони, знову ж таки, не знають, що це треба звернутися, там, наприклад, до органу місцевого самоврядування. І, знову ж таки, після цих виборів, якщо б взяти там зауваження, пропозиції від з кожної комісії, то я переконаний, що органи місцевого самоврядування би це врахували і якось би поступово, можливо, наступні вибори не 100%, але вже збільшився би відсоток тих виборчих дільниць, де би був би легший доступ людей з інвалідністю. Тобто ви вважаєте оці недоліки, на які було вказані саме під час президентських виборів, до парламентських виборів, вони не були вирішені? Вони в основному і не вирішуються. По тій причині, що про проблеми говориться на брифінгах, на зустрічах, там представники громадських організацій, представники штабів, журналісти, вони про це говорять, про це зазначають, але після завершення виборчого процесу про це все забувається. Процедурно так само немає так, щоб відібрати якісь певні, там, знову ж таки, повторюся, відгуки, пропозиції від цих членів дільничної виборчої комісії, щоб далі там поступово починати впроваджувати. Але я сподіваюся, що у нас нещодавно прийнятий був виборчий кодекс, як він вступить в законну силу. У нас, згідно норм цього виборчого кодексу, будуть вже, можна так сказати, напівпрофесійні виборчі комісії. Тобто там рівень знання виборчого законодавства буде вищий. І відповідно, я думаю, що і покращиться матеріально-технічне забезпечення самих виборчих дільниць. Враховуючи ваші спостереження, чи впоралися літні люди з голосуванням? Чи все вони знали, зокрема, як потрібно голосувати, враховуючи те, що цього разу два бюлетені? Чи їм могли допомагати інші люди? І як це мало відбуватися? Ну, насправді, не було проблем там з літніми людьми. Взагалі, то на Тавкий, як ми називаємо, позитивна історія, на одній з виборчих дільниць в місті Тернополі. Під час спостереження ми побачили дуже старшого чоловіка, який рухався там вже з паличкою. Його там підтримувало двоє людей. І ми запиталися з колегами, чи чому ви йдете на цю виборчу дільницю? Ви ж могли, щоб до вас, як до особи, яка самостійно не може пересуватися, до вас би прийшла, він сказав: я можу, я ще йду. І відповідно, це такий прояв такої, можна там, виборчої свідомості громадянина. Так? Друге, у нас часто вибори до місцевих рад, так? І відповідно там є не один, два, то й три, чотири виборчих бюлетені, тому і немає проблем там розібратися. У нас був випадок по мікрорайону Дружба, коли громадянин, виборець, отримав виборчий бюлетень, він, я так зрозумів, з процесу виборчої кампанії хотів проголосувати за певного кандидата, а на цьому виборчому бюлетені цього кандидата не побачив, бо виявилося, що ця виборча дільниця відноситься до іншого округу. І відповідно там інші кандидати. Ну, тобто у нас там є кілька виборчих дільниць з міста Тернополя, які відносяться до 165-го округу, і відповідно у них менша кількість кандидатів і зовсім інші, ніж по місту Тернополя. І тобто там було, я так розумію, звернення правоохоронні органи, потім він розібрався, що це, ну, насправді є така ситуація, і цю ситуацію там було врегульовано. Відносно того, допомагати виборцям, знову ж таки, був випадок в 611-113 дільничній виборчій комісії, коли хтось із тих осіб, які не мають права допомагати виборцям, тобто це або член комісії, або офіційний спостерігач, або представник засобів масової інформації, зайшов з виборцем, оскільки виборець там не бачив, для того, щоб допомогти проголосувати. Але там спостерігачам було зроблено зауваження, порушення не допустилося по факту. Як ви вже зазначали, був прийнятий виборчий кодекс, зокрема, Верховна Рада України ухвалила виборчий кодекс 11 липня. Пропоную подивитися, як це відбувалося. Колеги, 6 голосів. А невже ви не відчуваєте, колеги? От невже ті, які не голосують, не розуміють, яка буде відповідальність кожного? Невже ви не розумієте ті, які сьогодні натискають цю позицію за, що це буде ганьба на всіх. І на цих виборах, і після виборів.
коли опублікують в «Голосі України» голоси, хто як голосував, це буде ганьба кожному. Невже ви того не усвідомлюєте? Це рішення історичне, яке ми чекали, до якого ми готувалися 2 роки. Як можна так, цей момент, коли фактично ми завершуємо нашу каденцію, славетну 8-му каденцію, як можна так ставити під удар, під сумнів наш авторитет, всю нашу роботу за 4 роки? Колеги, що з вами відбувається? Як можна після стількох років підготовки так себе повести? 6 голосів, які є в залі, які просто тихенько сидять і не голосують, не виходять на брифінги і не говорять на брифінгу, що ми проти. На брифінгах усі за. В програмах всіх партій було за. В коаліційній угоді було за. А зараз підло, підло, ви сидите і не голосуєте. Я іншого слова не скажу. Це підлість. Я прошу всіх, колеги, згадати наш обов'язок перед людьми, перед суспільством. Подивитися в очі один одному і проголосувати, колеги. Цієї ганьби в цьому залі не буде. 3 голоси. 3 голоси. 3 голоси. Прошу. Це вирішальне голосування. Не дай Боже, хтось поступить підло. Голосуємо чесно. Голосуємо для українського суспільства. За Виборчий кодекс. Отже, Виборчий кодекс в 2-му читанні в цілому з правками Черненка, з його стенограму, з техніко-юридичними правками. Голосуємо. Підтримуємо. Всім дякую. Кожен голос має значення. Голосуємо. Підтримуємо. Голосуємо, колеги. Кожен голос. Не підведіть. Голосуємо. Підтримуємо. Голосуємо. За! Виборчий кодекс прийнято! Отже, Верховна Рада України все ж ухвалила Виборчий кодекс з відкритими списками, за яким відбуватимуться наступні парламентські вибори в Україні. І нагадаю, що ми спілкувалися з експертом з виборчого права Комітету виборців України Володимиром Курилом. Далі в ефірі «Суспільного мовлення» ток-шоу «Зворотний відлік. Ніч виборів». Тож не перемикайте, а приєднуйтесь до головної політичної дискусії країни.